Ще на початку епідемії коронавірусу в Україні урядом було прийнято постанову, згідно з якою НСЗУ має платити медичним установам за лікування пацієнтів з COVID-19. Документ передбачає надання Національною службою здоров'я України окремих пакетів медичних послуг, зокрема ліків та медичних виробів, доплати лікарям, які працюють з хворими на COVID-19, та саме лікування таких осіб закладам, визначеним для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. До переліку таких установ належить і Тячівська районна лікарня, куди наприкінці березня госпіталізували двох перших інфікованих недугою. У нас почали лікуватися хворі ще з кінця березня, які були виявлені, двоє чоловік, це 30 березня. За цей період ми отримали пакет послуг НСЗУ за квітень місяць. До сьогоднішнього дня ми не отримали пакет послуг. Травень, червень, липень, місяць, ми ще нічого. Не підписані пропозиції від НСЗУ щодо пакету послуг до нас не поступило. Лікарні, які були включені до першої хвилі для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом, обов'язково мали відповідати умовам надання послуг. Для цього, щоб надавати, були вимоги, які ставили перед лікарнею, має бути якесь забезпечення кадрові, забезпечення обладнання. Ми всі вимоги ті виконали, не було на той момент, тільки у нас питання стояло по газовому аналізатору, де було подано гарантійний лист, що ми його закупимо на протязі там одного місяця. На сьогодні газовий аналізатор у нас закуплений, введено в експлуатацію. Керівник додає, фінансування НСЗУ сподіваються отримати якнайскоріш. Наразі ж доплати лікарям, медикаменти і все інше компенсовують із інших 9 пакетів медпослуг. Надіємося дуже, велика у нас надія є, що національна служба законтрактує нас. Тому що за цей період ми використовуємо кошти, немалі використовуються, які це для медикаментів, засобів індивідуального захисту, дезінфікуючих, дорахування до заробітної плати працівникам, які працюють з ковідними хворими. Оце все зараз лягло на плечі інших пакетів, які лікарня отримала. Чоловік підкреслює, резерви вичерпуються. Наразі лікарі отримують доплату не у обіцяному розмірі 300%. Та й невдовзі родичі пацієнтів з коронавірусом будуть змушені самостійно купувати ліки. Зараз приходиться, на жаль, що частину ліків ми не зможемо всі забезпечувати, наче приходиться купляти і самим родичам хворих, які в нас лежать. Ну, компенсуємо, частково компенсуємо, не повністю, скажімо, 300% ми собі дозволити на сьогодні не можемо, щоб виплатити заробітну плату. Да, можемо дозволити там 100% це оплатити працівникам. Якщо буде пакет, ми отримаємо за попередні місяці, ми зробимо дорахування і виплатимо. Станом на ранок 9 липня у Тячівській районній лікарні знаходяться на лікуванні 76 хворих із коронавірусом, 6 з них у важкому стані, тож ситуація не найкраща. Федір Яринич розповідає, раніше в лікарні використовували до 30 кисневих балонів у місяць, а останніми тижнями – подеколи до 20 у день. Щодо кількості ліжкомісць зорієнтував нас директор установи. У нас є діюче інфекційне відділення на 25 ліжок і було розгорнуто ще на 35, всього 60 ліжок. Коли почалася друга хвиля, ми побачили, що справитися з цією ситуацією не вдасться на цих ліжках. І щоб нормально забезпечити надання умов, ми розгорнули до 105 ліжок. Це за рахунок інших перепрофільованих відділень. Це неврології, кардіології і терапії. Також третій поверх терапевтичного корпусу відвели під обсервацію для медиків, які працюють з пацієнтами з коронавірусом, аби ті після відпрацьованої зміни змогли переодягнутися, поїсти, відпочити. Ну і ще однією проблемою, яка не втрачає актуальності, залишається затримка результатів ПЛР-тестування. Дуже рідко буває, щоб там ми отримали на третій день. Це дуже рідко у нас буває. Ну, це, як правило, тиждень, то більше приходиться. Ну, ускладнює лікувальний процес, дотримання протоколу. Ну, і так далі, тому ці речі, де воно складує для як для пацієнтів, так і для медичного персоналу. Ну і наостанок директор КНП наголосив, ситуація з поширенням недуги не зміниться, якщо люди продовжуватимуть нехтувати карантином, рекомендаціями МОЗ, Кабміну та й самих медиків. Адже дуже часто до лікарні потрапляють хворі у важких станах, які займалися вдома самолікуванням.